Києва та області на юніорському чемпіонаті України у Севастополі. Як показав відбір, столична команда поїде в Крим на своїх слабких місць. Одним з найсильніших у складі є боксер з Київщини Армен Хашадрян. Цікаво, що у юніори він перейшов усього лише кілька місяців тому. Однак часткова відсутність досвіду поєдинків на цьому рівні не завадила етнічному вірменові розбити усіх своїх опонентів. Поїхати на Європу, чекати України, тому ви поїхати на чемпіонат Європи. Молодіжна рахбіна збірного.